поговоримо про те, що колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп перемагає на праймеріс у Південній Кароліні. Він обійшов колишню представницю в ООН і свою конкурентку від республіканців Нікі Хейлі у її ж рідному штаті. Наразі Трамп переміг в усіх перегонах, де розглядалися, кандидатури від республіканців, зокрема в Айові, в Нью-Гемпширі, Неваді і на Віргінських островах у США. Журналісти Associated Press зазначають, що остання перемога колишнього президента, ймовірно, посилить тиск на Нікі Хейлі, яка була колишньою представницею Трампа в ООН і губернаторкою Південної Кароліни з 2011 по 2017 роки. І от це буде змусить теоретично її покинути, зрештою, ці перегони. У публікації додають, що реванш між Трампом і президентом Байденом подібний якраз таки до того, який був у 2020 році. Він стає дедалі більш неминучим. При цьому Гейлі пообіцяла залишитися в перегонах принаймні до праймеріс 5 березня, але, знову ж таки, як показує практика, не змогла перемогти Трампа у своєму штаті, незважаючи на те, що провела набагато більше агітаційних заходів і стверджувала, що звинувачення проти Трампа завадять йому у боротьбі із Байденом. Зараз, як бачимо, абсолютно це ніяк Дональду Трампу не шкодить брати участь у праймеріс і, більше того, перемагати у них. Бо от якщо ми поговоримо про нещодавні, скажімо так, заяви і запрошення, які стосувалися Дональда Трампа, то міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба прокоментував запрошення імовірного кандидата в президенти США від республіканців. Він зазначив, Кулеба, що наразі є політичні сигнали, які йдуть публічно від Трампа, і публічні сигнали, які йдуть від президента України. Але, каже, не чули відповіді на запрошення від самого Трампа або його команди. Буде відповідь, будемо її розглядати. Йдеться, я нагадаю, про запрошення нашого президента до Трампа, тобто відвідати передову, відвідати Україну. Кулеба водночас наголосив, що для України ключовим є збереження підтримки на рівні не партій, а виборців, бо американські політики ідуть за своїм виборцем. Я нагадаю, що Дональд Трамп в разі перемоги на наступних президентських виборах, як пишуть журналісти, збирається зменшити зобов'язання перед деякими членами НАТО, а також планує підштовхнути Україну і Росію до переговорів. Соратники Трампа говорять про те, що нібито, щоб 5-та стаття Північно-Атлантичного альянсу застосовувалася лише до країн із високими витратами на колективну оборону, і Дональд Трамп про це відкрито говорив двічі. За даними різних джерел, радники Трампа обговорювали між собою, як посадити Україну і Росію за стіл переговорів, і один з учасників обговорення висловив думку, що для України переконливим поштовхом до перемовин стане обіцянка припинення допомоги Сполучених Штатів, тоді як для Росії, навпаки, обіцянка наростити її. Якщо згадати вже, що відбувалося, то Дональд Трамп відкрито заявив про те, що посадить просто обох президентів, навіть не так, президента і диктатора, за стіл переговорів, і Володимиру Зеленському каже, що давайте припиняти війну, інакше Сполучені Штати не будуть надавати допомоги. А для Путіна скаже, давайте припиняйте війну, інакше я надам Зеленському стільки зброї, що Росія ще стільки не бачила. Та зрештою і Україна, напевно, стільки не бачила. Але це лише просто слова, тому що декілька радників теж публічно сказали, що варто посилити санкції проти російського центрального банку. Ніхто із команди Трампа поки не вів перемовин із представниками Києва чи із представниками Москви, у тому числі тому, що це було би порушенням закону Сполучених Штатів про заборону приватним особам вести перемовини від імені уряду. Я нагадаю, що під час виступу у Північній Кароліні Трамп згадав, як він, перебуваючи на посаді президента, погрожував заохотити Росію напасти на одного із членів НАТО, які не виконують фінансові зобов'язання перед Альянсом, тобто не платять 2% від свого ВВП. За словами Трампа, одного разу він сказав одному із лідерів НАТО, що не захищатиме країну, яка не сплачує внески, якщо та зазнає нападу із боку Росії. І більше того, він заохочуватиме Росію робити це із іншими країнами, як зацитую, робити все, що вона, чорт забирай, забажає. І Трамп згадав, що лідер великої країни представив гіпотетичну ситуацію, в якій він не виконує свої зобов'язання в рамках НАТО і зазнає нападу з боку російського уряду або з боку російської недодержави. І Трамп каже, я сказав, ви не заплатили, ви порушили закон. Ні, я не захищатиму вас. Насправді, я заохочуватиму їх робити все, що вони захочуть, бо ви повинні платити. Ще у листопаді наш президент Володимир Зеленський запропонував приїхати в Україну Дональду Трампу, але Трамп вирішив не приймати запрошення Зеленського відвідати Україну, щоб самостійно переконатися в неможливості домовитися про швидке завершення війни з Росією, і
На це Трамп відповів: «Я з великою повагою ставлюся до президента Зеленського, але вважаю, що було би недоречно їхати в Україну у цей час. Зараз із ним веде справу адміністрація Байдена, і я не хотів би створювати конфлікт інтересів». Це є перший офіційний коментар Дональда Трампа щодо запрошення його в Україну. Можливо, він би й приїхав, якби або коли стане президентом Сполучених Штатів, бо знову ж таки законом заборонено приїжджати отак от просто в Україну, і Трамп, як зацікавлена особа, може підпасти під порушення цих американських законів. Але Зеленський висловив готовність поїхати з Трампом на фронт в Україну, аби потенційний кандидат в президенти США, точніше, або потенційний президент від республіканської партії у США, тобто, аби той побачив, якою насправді є ситуація, бо ж ми всі прекрасно знаємо, що Трамп говорив, що нібито закінчить цю війну за 24 години. Я нагадаю, що Зеленський про цю ідею сказав на Мюнхенській конференції з безпеки, це було 17 лютого, під час відповіді на питання із зали. І нагадав, що публічно запросив Трампа в Україну, і що українська влада вдячна Сполученим Штатам за підтримку обох партій і завжди хоче, щоб вони знали справді, що відбувається на цій війні. І якщо пан Трамп приїде, як каже Зеленський, я готовий з ним поїхати на фронт. Я гадаю, якщо в нас буде розмова про те, як закінчити війну, ми повинні продемонструвати тим, хто ухвалює рішення, що ж означає ця війна. Не те, що про це пишуть в Інстаграмі, а справжня війна. Зрештою, офіційний коментар від Трампа як кандидата у нас поки що є, від Трампа як президента, це вже покаже час. Тому все можливо цілком. Але тим часом на The New York Times за підсумками понад 200 інтерв'ю із посадовцями різних країн написали дуже цікаву, насамперед, пропагандистську статтю. Пишуть наступне, що Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів, тобто ЦРУ, підтримує в Україні 12 секретних баз уздовж кордону з Росією, а голова ЦРУ Вільям Бернс минулого четверга їздив у свій 10-й таємний візит в Україну і спочатку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни. Одразу хочеться зауважити, що ці 12 таємних баз, про які пишуть журналісти The New York Times, це продовження наратива Кремля про біолабораторії, якихось бойових комарів, заражених чумою щурів, чи що там ще придумує російська пропаганда, аби виправдати своє вторгнення на територію нашої країни. І от журналісти The New York Times, якраз таки підігруючи під усю цю дудку Кремля, пишуть, що до повномасштабної війни українці зарекомендували себе перед американцями, зібравши перехоплені дані, які допомогли довести причетність Росії до збиття лайнера малазійських авіаліній у 2014 році. Українці також допомогли американцям переслідувати російських агентів, які втручалися в президентські вибори у США у 2016 році. І з цим блоком, в принципі, все зрозуміло. Це не є якась таємниця, це цілком зрозуміло, і американці про це відкрито говорять. Зрештою, і в Україні про це відкрито говорили. А от наступна теза, яку зашили, скажімо так, у ці досягнення і допомогу для Сполучених Штатів з боку України, пишуть наступне. Приблизно у 2016 році ЦРУ почало тренувати елітний український підрозділ спецпризначенців, відомий як підрозділ 2245. Який захоплював російські безпілотники та засоби зв'язку, щоб технічні фахівці ЦРУ могли переробити їх і зламати московські системи шифрування. За даними видання, одним із офіцерів цього підрозділу був нинішній керівник ГУР Кирило Буданов. ЦРУ також допомогло підготувати нове покоління українських шпигунів, які працювали в Росії, по усій Європі, на Кубі та в інших місцях, де росіяни мають значну присутність. Як пишуть журналісти The New York Times, деталі партнерства між українською та американською розвідками протягом десятиліття були ретельно охоронюваною таємницею. Зараз ці розвідувальні мережі важливіші, ніж будь-коли, оскільки Росія перейшла в наступ, а Україна все більше залежить від диверсій і ракетних ударів далекого радіусу дії, які потребують шпигунів у далекому тилу ворога. І вони все більше піддаються ризику. Якщо республіканці в Конгресі припинять військове фінансування Києва, ЦРУ, можливо, доведеться скоротити свою діяльність. Очевидно, що цю статтю уже встигли рознести всі, кому треба і всі, кому не треба, по усіх, в тому числі російських пабліках, російських телеграм-каналах, про неї гудять російські ЗМІ. І, скоріш за все, ми побачимо російські ефіри, в їхні пропагандистські маю на увазі, сьогодні, де вони активно обговорюють, власне, цю статтю в контексті «а ми ж то казали, що, в принципі, ЦРУ активно діє в Україні» і так далі, і так далі, і так далі. Тут
дуже велику роль насправді грає той факт, що журналісти The New York Times, можливо, і хотіли написати її там якомога краще, але не догледіли, і вона вийшла з такого пропагандистської точки зору. Тому що те, що Україна співпрацює із розвідками наших західних союзників і партнерів, з їхніми відомствами, з їхніми розвідками, які працюють за кордоном, це не секрет. Так роблять усі країни. Росія так співпрацює, наприклад, з американцями. Це ж загальновідомий факт, що ЦРУ має контакти, тримає контакти з російськими зовнішніми спецслужбами. Україна тримає такий самий контакт із американцями, із європейцями, точно так само, як Росія, наприклад, із розвідками КНДР чи там Ірану. Це нормальна практика. Але все залежить з цими заявами і з цими повідомленнями в медіа. Треба бути дуже обережними, щоб не вийшла стаття от в такому контексті і в такому ключі, як, наприклад, її написали журналісти The New York Times. Бо виходить так, ніби ЦРУ створює в Україні дійсно якісь біолабораторії, в яких створюють якихось неймовірних шпигунів, неймовірну зброю. Українці все зливають там повністю Сполученим Штатам. Ні, це не так. І, що дуже важливо, журналісти The New York Times не посилаються у своїй цій статті. Я навіть зачитувати її повністю не буду, бо вони не посилаються повністю на... Точніше, не посилаються на конкретні джерела, на конкретні імена і не називають конкретних співрозмовників, хоча декларують, що їм вдалося провести інтерв'ю аж із понад 200 різних посадовців із різних країн. Тобто можна було назвати хоча б когось, на кого можна було би спертися, взяти за основу і сказати, от дійсно, дивіться, от є людина, яка говорить перше, п'яте, десяте. Ні, цього немає. І тому ця стаття виглядає дуже провокативно, дуже дискусійно, її можна обговорювати, насправді, нескінченну кількість разів, але і дуже так улесливо, скажімо так, для російської пропаганди і для російських наративів, які ті поширюють насамперед і на в себе в країні для того, щоб виправдати своє вторгнення на територію нашої держави, і за кордоном для того, щоб аргументувати, чому саме Російська Федерація напала на територію нашої країни, розпочавши повномасштабне вже вторгнення насамперед. Бо ми пам'ятаємо, це денацифікація, там демілітаризація, і неодноразово на міжнародній арені російські так звані дипломати обговорювали питання біологічної зброї, яка розробляється в Україні, секретні лабораторії, які керуються американцями. І ніхто ніде ніколи, крім російської пропаганди, про це не писав, крім журналістів The New York Times, які вийшли і сказали, от так, 12 баз ЦРУ, які можна трактувати як лабораторії, і українці, які на них працюють. І навіть більше ЦРУ допомогли створити підрозділ, який називається, якщо я все правильно пам'ятаю, 2245. Так, підрозділ 2245, який загалом захоплював російські безпілотники і засоби зв'язку, передавав це все ЦРУ. Така от цікава пропагандистська стаття вийшла на The New York Times. Будемо сподіватися на те, що вони якось спростують свої оці пропагандистські наративи, які тільки підігрують росіянам.